Незалежність – це «Ватаны чун отха түшсең, янмассың» дейлер. Бүгін ватандан, Қырымдан ұзақта олғанымызға бақмадан, біз қырымтатар халқының векиллері бірліктеміз. Бірлікте хувет. Байрамыңыз қайырлы олсын. Сізін Эльзара Баталова, Радіо Мейдан. Незалежність – це для мене синонім міру, свободи, успіху та великих можливостей. Я знаю, що мою велику батьківщину Україну чекає процвітання та злагода, а малу Крим – національна автономія. Разом це сила, якою не страшні ніякі катаклизми. Гульнара Абдулаєва, місто Сімферополь, Крим. Незалежність для мене – це можливість вивчати історію своєї країни такою, якою вона була насправді, а не такою, якою її написали в чужих столицях. З Днем Незалежності Україна! Сергій Громенко, Сімферополь. Независимость страны для меня – это основа безопасности для людей, которые в ней живут. Это благодатная почва, где расцветает свобода слова и волеизъявления. Это ориентация на наши ценности и приоритеты и возможность идти своим путем, а не следовать чужим интересам. Эльвина из Севастополя. Для меня незалежность – это свобода выбора прежде всего. То, о чем всегда мечтала Украина. И она свой выбор сделала. Это европейский путь развития. С Днем Незалежности из Севастополя. Незалежність. Я не раз відчувала біль і сльози, коли чула це слово. Взимку 2014-го це слово назавжди стало для мене синонимом подвиг. Воно розкрилося великою кількістю особистих історій – воїнів, волонтерів, реформаторів, журналістів. Але зараз з кожним днем я чую в слові «незалежність» здобуття себе, набуття цілісності своєї країни. Вітаю всіх, хто прагне справжньої незалежності, відчуває свою особисту відповідальність. Анастасія Рінгіс, народжена в Криму з любов'ю до України. Вітаю з незалежністю Україна! Впевнена, вже багато всього прозвучало. Від себе хочу побажати. Цінуйте себе, вам насправді є чим пишатися. Не помічаєте безвикли, але це ви виробляєте їжу, чудовий смак якої визнають навіть ваші вороги. Звісно, це ви своєю працею здобули право належати до цивілізації, яка бажає вас бачити своєю частиною. Частіше відправляйте до біса парадників, які солодше редьки нічого не пробували, але зображують чи то братів, чи то багатих родичів та намагаються переконати вас у хибності та безнадійності початих справ. Бажаю забути простоту та не соромлячись демонструвати здобуту гідність. Те саме важливе, що ви здобули – незалежність. З незалежністю Україна! Независимость для меня – это прежде всего моя свобода. Свобода моих близких и друзей, свобода для всех украинцев. Свобода мысли и передвижения, свобода совести, веры и политических убеждений. Мы, жители Украины, независимо от национальности, свободные люди, достойные уважения. С праздником, дорогие украинцы! С Днем Незалежності! Олена Лисенко, Керч. Незалежність для мене – це шлях до свободи. Це народ, який вірить в свою країну. Це єдинство. Це право пам'ятати свою історію та культуру. Це можливість приймати самостійне рішення в своєму розвитку та майбутньому. Передаю своє вітання Україні. Олег з Севастополя. Незалежність для мене – це є насамперед право на власну думку, свобода та віра у завтрашній день. На жаль, через політичну обставину у Криму я не можу представитись, але я дуже і дуже хочу привітати свою країну з Днем Незалежності. Це є велике свято для кожного українця. Ми любимо та благословляємо нашу країну та віримо, що все буде добре для кожного з нас. Моя люба країночка Україна, з Днем Незалежності. Це вітання з Севастополя. Зі святом українці, з Днем нашої незалежності. Але що таке незалежність? Чи розуміє кожен з нас, що стоїть за цим величним словом? І скільки крові пролили наші пращури та сучасні герої заради реалізації права на незалежність? Вірю, що так. Ми довго перебували в омані, але після Революції Гідності більшість з нас вийшло з довгого поневоленого сну. Для мене незалежність стала символом того, що вся моя доля, доля моєї країни, залежить від кожного громадянина цієї величної барвистої держави. Від мене, від тебе, від кожного. Я дійсно повністю керую своїм життям та життям навколо мене. Саме від мене залежить те, куди буде рухатися моя країна.
Чи буде в ній відбуватися правда чи кривда? На моїх плечах більше немає і більше ніколи не буде ярма. Жодна людина не стане казати мені, що робити, а чого ні. Бо я незалежний. Якщо я не почну робити зміни заради себе і заради кожного українця, то нічого не зміниться. Українці це зрозуміли, здобули незалежність. Пам'ятайте, що найголовніший борг кожного з нас – це захищати цю незалежність до останнього подиху нашого ворога. Це був Геннадій Афанасьєв, радник міністра закордонних справ. Українець, кримчанин, симферополець, незалежна людина. Незалежність для мене – це перш за все свобода. Я хочу жити у вільній, свободній країні. Я хочу, щоб тут жив мій син. Я хочу робити те, що я вмію, для того, щоб всі були щасливі, заможні, мали можливість подорожувати так, як зараз може подорожувати вільна Україна. Я сподіваюся, що ми скоро повернемось. Я сподіваюся, що Крим завжди був, є і буде український. Дякую всім з Днем Незалежності. Я всіх чекаю вдома. Олена, місто Джанкой, Крим, Україна. Доброго дня! Я Євгенія з Севастополя. Незалежність для мене – це гордість, можливість розвитку в вільній країні, можливість бачити світ, можливість захистити свою країну, а головне – майбутнє наших дітей, які будуть жити, я вірю в це, в сильній, демократичній, європейській країні. Слава Україні! Незалежність для мене – це творчість, це свобода, це щоденна праця і, мабуть, звичайно, мій Крим. Нікола Панов, режисер, Сімферополь. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. За свій рідний край і народ я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю. Валерій з Севастополя. Щиро вітаю із Днем Незалежності України. Незалежність для мене – це самостійність та можливості, свобода дій, свобода рішень, свобода планування свого майбутнього та можливість відстоювати свою думку. Дмитро, Крим, Севастополь. Незалежність для мене – це право вибору, це свобода. З Днем Незалежності, Україна! Сергій із Бахчисарая. Слава Україні! Незалежність моєї країни – що це для мене? Це свобода. Це право обирати свій шлях, іти вперед в обраному напрямку. Незалежність – це бути сильною, вільною та самостійною. Я від щирого серця вітаю нашу Україну з Днем Незалежності. Бажаю миру та впевненості. Вірю, що ми переможемо. Слава Україні! Тетяна, место Севастополь, Украина. Я родилась в Ленинграде, взрослела в Москве. 14 лет прожила в Донецке и более 20 в Севастополе. Но именно 2 украинских Майдана позволили мне осознать, что я гражданка Украины. Участие в Майданах позволило мне испытать гордость за свою страну, сплотиться вокруг национальной идеи борьбы за независимость и процветание Украины. И поэтому год назад, 24 августа, я одела вышиванку, венок, села на велосипед и поехала в центр Севастополя. Не для пиара, я человек не публичный, а потому что моя душа жаждала выразить протест против оккупации, потому что мне хотелось сказать своим поступкам каждому: незалежність – це не в далекому Києві, не на материку. Незалежність – це те, чому ти навчила нас, Україну. Незалежність в кожному з нас. Зі святом, ненька. Лара из Севастополя. Я Ирина, живу в Севастополе с 1980 года. Считаю этот город своим родным и любимым. Он всегда был солнечным и радостным. Мой город принимал всех с улыбкой и открытым сердцем. Вместе с ним я пережила и трудные 90-е, но тогда мы были молоды и знали, надеялись, что трудности – это временно. Тяжело поднималось молодое украинское государство, но постепенно мы видели, строятся новые дорожные развязки, на наших улицах высаживаются цветы, город хорошеет. Все закончилось в феврале 2014 года. Не передать ощущение отчаяния и безумного горя. Не передать. Нас, оставшихся в Крыму, считают причастными и предателями, а мы по крупицам и неуловимым знакам искали своих. И в великий праздник незалежності України мы посылаем своє вітання нашим материковым патриотам. Мы с вами, родные.
Помните, что Крым и Севастополь – это Украина. Незалежність для мене – це перший крок геть від смердящого совка. Це свобода, це відродження моєї України, якого так довго очікував мій тато. Зараз незалежність – це моє свято. Це перемога над окупантами, які багато років намагались підкорити мій народ. Але Україна більш ніколи не дозволить їм панувати. Слава Україні! Маша Ветрова, місто Севастополь. Доброго дня, украинцы! Широ витаю вас с Днем Незалежности Украины. Незалежность для меня в первую очередь это свобода. Свобода – возможность независимого изучения собственной истории и формирования на нее собственного мнения. Развитие культуры, традиций граждан независимого государства. Развитие социального общества, равноправное взаимодействие с соседями, выработка своей собственной международной политики, отвечающей характеру и традициям украинского народа. И, конечно же, здоровье и благосостояние народа – это путь к процветанию нации. С повагою Урмет Иле, Крым Ахмедшит, Рустем Скибин. В моем понимании независимость – это свобода, благополучие, авторитет, огромные перспективы, твердая валюта, высокий уровень жизни, толерантность между людьми, высокий уровень образования, квалифицированная медицина, высокие пенсии и зарплаты. Это мирное небо над головой. С Днем Незалежності, Україна! Судак вітає тебе! Рідні кримчани, співвітчизники, сьогодні, в День Незалежності України, бажаю всім взаєморозуміння, злагоди та успіхів у ваших сім'ях, справах на благо нашої батьківщини. Немає значення, де ми народилися – в Києві або Севастополі, Львові або Донецьку, Полтаві або Одесі. Немає значення, скільки нам років і на якій мові ми говоримо. Тільки одне має вирішальне значення – наша загальна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Нехай кожен день життя буде сповнений радістю, дружнім теплом і новими здобутками. Нехай ці досягнення стануть міцними цеглинками в будівництві міцної держави, якою зможуть пишатися наші діти. Зі святом, моя країна! Наталя, місто Джанкой. У мене незалежність – це можливість вільно висловлювати свою точку зору, самостійно обирати шлях у житті та жити на своїй землі, не боючись втратити її. Здобудемо свою свободу. З Днем Незалежності, моя країно! Анна Андрієвська із Сімферополя. Незалежність для мене – це люди, які не бояться говорити та брати відповідальність за свої слова, які роблять гідні вчинки, для яких слово емпатія – не порожній звук, які люблять та бережуть свій дім, бо він у них один і запасного немає, та й не хочеться того запасного. Люди, ви неймовірні. Зі святом вас! Не втрачайте внутрішньої свободи. Міцно обіймаю всіх та всю Україну. Ведуча Радіо Майдан Олександра Сурган із українського міста Севастополя.